Який найкращий гімн у світі? За сумою балів гімн України посів перше місце у загальному рейтингу та став найкращим державним гімном світу. У рейтингу представлені 193 країни. Цю новину повідомило агентство Інтерфакс Україна із посиланням на Центр новин ООН у 2016 році. 1939 року саме ще не вмерла Україна було затверджено гімном Карпатської України.